Доброго-доброго вечора, Play.ua. З вами Play.ua, логічно. І експериментальний варіант подкасту. Ми вирішили зібратися, обговорити такі от більш медійні теми. Тобто це не підсумки місяця. Це, скоріше, така просто зборна соряночка цікавих нам тем. І ми би хотіли з вами їх обговорити. Сьогодні з нами Владислав Папідоха, Михайло Петрунів, Антон Зімін і Віталій Тарнавський. Вітайтесь. Здорово всім. От, теми в нас такі, скоріше, вибрані реально чисто з цікавого для нас, про що ми хотіли би з вами поговорити. І перша, напевно, наша, скажімо так, тема, до якої би хотіли зробити підводку, це дуже доволі болюча тема для України і для всього ігротовариства українського і, власне, для нас, як для порталу, це Комік-кон Київ проти Комік-кон Україна. Антоне, тобі слово, ти можеш більше сказати на цю тему, бо я пропустив половину цього всього, коли був не в Україні. Можливо, для тих, хто не в курсі, просто невеличка вводна про те, що відносно нещодавно Комік-кон Київ подали до суду, господарського суду, на представників Комік-кон Україна за використання словосполучення Комік-кон, тобто це позов щодо авторських прав. От. Як мені здається, всі розділились навіть не на два табори, є два табори. Табори, хтось за Комік-кон більш говорить, що Комік-кон Київ, вони праві і вони роблять все вірно, але є багато але. І таким чином сторонників більше ситуації Комік-кон Україна в суспільстві трошки більше, мені здається. Ну, наскільки я знаю, в принципі, право привласнювати отаку от штуку, як Комік-кон, ну, це просто абсурдно, але в наших законах можливо. І це, насправді, дуже сумно. Тому що скільки проходить Комік-кон... Вони Комік-кон Одесу якимось чином зачепили? Ну, дивись, так, всі про це зараз говорять. Зараз вони ніяким чином це не зачепили, тому що Комік-кон Одеса, після того, як була проведена вперше і єдиножди в Одесі, після того вони одразу перейменувались, тому що начебто хтось також до них прийшов і сказав, у нас є права на це словосполучення, ви не маєте права це використовувати, і вони просто перейменувались. Ну, наскільки я знаю, ходять такі чутки. Але наскільки, знову ж таки, ходять ці чутки, цей хтось — це не представники Комік-кон Київ, що є зараз. Це просто якась інша людина, яка в ситуації позову Комік-кон Київ, Комік-кон Україна, давайте будемо казати ККК, ККУ, трохи швидше так буде. Ку-кукс-клан. Так, ну ККК, до речі, так, Комік-кон Київ одразу почали називати ККК, тому що просто так зручніше. Чати почали так називати, ККК, ти йдеш на ККК, я йду на ККК, ну і так далі. Ку-клукс-клан. Так. Ну, будемо відверті, представники Комік-кон Київ, вони зробили досить велику справу свого часу, те, що вони почали проводити такий конвент у нас, що вони зібрали цих людей. Робили це кілька років підряд. Інше питання, як це робилось, яке було відношення до представників СМІ. Я можу про це говорити, тому що саме я домовлявся про нашу, наприклад, присутність на Комік-кон. Я там був, я тобі більше скажу. Там, крім того, що ти говориш, яка велась робота з представниками СМІ, я можу навіть розказати, про перший Комік-кон Київ, яка там була робота з людьми, які приходили на Комік-кон Київ, платили свої гроші за те, щоб туди попасти. З людьми, з магазинами, з представниками брендів, які там були, з видавництвами. І так далі. У кожного є своя невеличка історія. І, скажімо так, коли це проводилось перший рік, ну, це ще було... Ну, перший блінкомом, так званий. Тобто, ну, це... вони, ну, не те, що комом, але просто це був такий перший великий конвент в Києві, який зібрав усіх в одному місці. І він був, ну, давайте відверто казати, він був непоганий. І другий навіть був непоганий.
Були питання також щодо входів-виходів, там, туалетів, якісь, ну, бутових таких питань, черги і так далі, кого як пропускали, косплеєрів і звичайних людей, які купили квитки. І от я кілька разів там був, кожного разу були якісь питання, кожного разу. Були страшні. В мене було просто прекрасне питання було до них, до Колі. Але то таке, то був перший, то дійсно можна просто опустити. Але пам'ять мені врізалась на все життя. І місце проведення, і все на світі. На Комікон Україна, на жаль, я не був. Ще раз окремо скажу, що ми зараз про це говоримо з точки зору саме ЗМІ та споживачів, які туди приходили. Просто людей, які туди приходили. Ми не можемо на сьогоднішній день, я так вважаю, що ніхто, ні ви, ні я, не можемо говорити, наскільки представники ККУ праві в своєму позові. Тому що ми не юристи, і це дуже тонка справа, і наскільки вони праві в тому, що вони це зробили, ну, хрін його знає. Мені здається, що все не так просто, і це не просто так позов, який пов'язаний саме з авторським правом, можливо, це в цьому є якась ще, як це українською, піднаготне, тобто є якісь підводні камені в цьому всьому. А ми зараз просто поспілкуємось саме зараз на цьому стрімі, я пропоную поспілкуватися саме з битового... З битової сторони про це. Ну, просто як люди, які там могли бути, просто прийти і... Так. І що, і в чому я ми насправді, експерт, як споживачі, вважаю, програємо? Що? І в чому ми програємо, тому що є цей позов, насправді ми, як споживачі, дуже сильно програємо. Програє вся спільнота. Ну, я ж кажу, ми, як споживачі, ми програємо дуже багато. І це... Скажімо так... Коли, ну, ми ж були присутні на Комікон Україна, так, і ми побачили цю різницю, яка була між Комікон Київ і Комікон Україна, різниця в масштабах, в активностях, в повітрі свіжому, як мінімум. І дуже багато плюсів було у Комікон Україна відносно Комікон Київ. І моє перше враження, ну, не враження, точніше, там щось в чаті щось пишуть нас, ні? Мої перші враження були такі, це була... Вибачайте, мені трошки складно говорити. Ну, так час. Кажи, як є, Боже. Важливі речі українською я маю на увазі, я слова підбираю. Тому екаю-бекаю трошечки. Що я хотів сказати? Секунду. Твоє враження, я хотів, ти туди прийшов. Я хотів... Так, у мене перша мисль, перша думка, яка у мене з'явилась, це, а як тепер представники Комікон Київ проведуть свій наступний івент в Києві? Тобто, тому що Комікон Україна, вони підняли щабель якості цього дійства дуже-дуже і дуже високо. Тобто, я сподівався дуже щиро, що цього року, навесні цього року, просто ми побачимо ще один крутий івент від Комікон Київ, який стане таким нормальним, ну, не конкурентом, а хоча б, не знаю, побратимом, який поруч з Комікон Україна стане поруч і скаже: хлопці, а ми теж так вміємо. І вивали щось таке грандіозне. А хлопці з Комікон Києва вирішили... Вони вивалили щось грандіозне, так, але трошки з іншої сторони вивалилось. Да. І знову ж таки, моя думка, що вони це вивалили на голову саме спільноті. Першу чергу. Тому що страждає хто? Страждає ми. Так. Я багато говорю, давайте трошки подишу повітрям. Так, подумай. Просто з моєї точки зору, як це просто виглядає. Це от правильно написав в чаті Тескраль. В цьому точно так, на цьому подкасті ми будемо звертати увагу на те, що пишуть в чаті, тому що, наприклад, на записі буде відображатись чат, що немаловажливо. Що так, то дійсно, що фестиваль «Червона п'ятка» подав на суду до Фігалєтові Гузна за використання слова «фестиваль», так? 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 Саме так, в цьому прикол. І це сумно, що нас навіть закон дозволяє такі речі зробити, тобто що ти можеш забрати собі, ну, блін, загально прийняту в світі назву як торгову марку, і тобі ніхто поганого слова за це не скаже, просто, а чому і да, типу, блін. Ну, це як,
є шоколадні цукерки однієї фірми, є шоколадні цукерки іншої фірми. Але другі не мають права назвати шоколадними цукерками. Шоколадні цукерки, так. Ну це дійсно трошечки... ой. Тобто... наскільки я розумію, 5 травня відбудеться перше засідання суду. Здається, 4-го. Чи 4-го. Ну, до цього часу, напевне, буде, ну, правильно. Хіба ж не квітня? А квітня? Не квітня. А, квітня, вибачаюсь, квітня, так, так, так. Через два тижні. Через два тижні, тобто, відповідно, буде перше засідання, і ми, напевно, будемо знати, що там... Хто кому, як то кажуть, заніс чемодан? Скажу так, річ в тому, що перше засідання вже мало статись, мало відбутись у березні, але його перенесли. А чому? Тому що хтось не явився? А тому що попросили суддю, який займається цією справою, відійти від цієї справи. А, ну, ясненько, понятно. Класика жанру для України. Що можна сказати? Ясненько, так. Понятненько. Я не знаю, хочеш ти далі чи мусолити цю тему, чи... Більш... Ну, я просто хочу ще вас почути, розумієте? Розумієш, в чому проблема? Я це все пропустив, я можу сказати от то, що я вже і сказав. Тобто, це дуже неприємно для мене, як для людини. Це неприємно, я думаю, для всіх людей, які би хотіли потрапити на що-небудь таке, тому що насправді таких речей в Україні відбувається неймовірно мало і... Ті, що відбуваються, дуже часто вони відбуваються не в такого масштабу. Тому, наприклад, є, наприклад, середньовеликий конвент, а називається Анікон, він відбувається в Львові, його роблять мої знайомі. Тобто це люди просто, які цікавляться аніме і просто на свої, можна сказати, кошти збирають отакі от речі. Тобто, а тут прийшли люди з грошима, які би могли дійсно зробити, ну і вони і зробили, власне, велике що-небудь. І вони почали бодатися просто тому, що от ти не так назвався. Ну, я можу про зараз підгоріти і на цю тему говорити дуже довго, але це не, ну, я просто рахую, що це непорядно. Це непорядно, і, напевне, на цьому моя думка буде завершена. Якщо Михайлу і Владу є що додати, вони можуть висловитись, власне. Мені, напевно, додати немає чого, крім того, що я слабко розумію потуги Комікон, представників Комікон Київ. Я сумніваюся, що на цьому справді вони багато виграють. Насправді вони нічого, вони тільки гірше зроблять собі. Ну, у цьому вся проблема. Ну, але знаєш, вони будуть про то думати після того, як зроблять. Але ж вони на щось. Так, вони на щось розраховують. Можливо, вони щось знають, чого не знаємо ми. Так, так. Тут треба теж це розуміти, що ми не юристи, і з юридичної точки зору, можливо, вони знають це трошки краще. І вони зробили це з якоїсь цілі. Вони розуміли, який може бути фідбек від спільноти, тому що Комікон Україна був масштабніше і яскравіше, це просто факт. Це факт. Це полягає великою... в тому, що... Так. Я хотів сказати, ну, можливо, трошки не договорив трошки раніше, що... представники Комікон Київ зробили, я це говорив, велику справу, тому що порозпочали це. Але Комікон Україна показав, як це може, як це еволюціонувало на наступний щабель. І просто Комікон від Комікон Києва потрібен був просто наступний щабель. Ну, чого не сталося, того не сталося. Я не знаю, пропоную, якщо Міші нема що сказати більше. Міша, ти взагалі тут? У мене тільки питання, а чому відсторонили суддю? Ну тут тобі ніхто не скаже. Ну як офіційно? Ні, я можу сказати чому. Я можу сказати. Скажи. Причина в тому, що та суддя, яка була назначена на це діло, вона не виявилась непрофільним суддею. Тому що її назначили, а потім зрозуміли, що вона не профільна. Непогано. Тип по того. Хорошо, да, красиво. І коли це зрозуміли всі сторони, було прийнято рішення перенести засідання і замінити. А не профільно на якому рівні? Бо нам не знала, що це Комікон? Це ні, ну тут, ну, давайте. Там це ж судове право є різне. Так, це ж судове право, це авторські права, це, ну, розумієш, одне діло, коли ти судиш, там, не знаю, за крадіжку або вбивство. А ну, друге так. Діло, це юридичні питання щодо авторських прав. Це взагалі різна спеціалізація.
Ну, тепер, напевне, розумію. Насправді, я б хотів підсумувати, що я дуже обурений, тому що, як і сказав Віталік, Комікон Київ робить щонайменш дуже непорядно. Це некрасива така чорна конкуренція, ну, яка... Чорний засмучує, піар, теж піар. Яка засмучує просто в тих умовах, що ми всі працюємо над тим, щоб сунути це все кудись далі, щоб розвивати медіа в Україні, щоб вводити їх на новий рівень, давати можливість людям, не знаю, кудись ходити в суботу, в неділю, на вихідних і відпочити з сім'єю, з друзями, поговорити з людьми, які цікавляться цією ж тематикою, якою вони. А тут виходить так, що два, чи не найбільші профільні заходи такого типу, сваряться між собою, як один наїжджає на інший, насправді, через, просто через дрібний. Тому що може. Ті часи, коли треба або просто конкурувати чесно, або об'єднатися і робити щось добре. Так, ми отримуємо саме таку ситуацію. І це дуже сумно. Але від сумного переходимо до хорошого, насправді. Цього тижня, ну, в останні 2-3 тижні ми погралися в чимало хороших ігор. Але з новинок серед них тільки 3. Третя така під питання, по правді кажучи, але ні, ну, тут... Ні, ще є про що поговорити. Тобто ми... дивіться... можна одну секундочку, там питання в чаті, я дам відповідь на нього, і на цьому ми тему Комікону зараз закінчимо, а продовжимо вже, мабуть, на нашому сайті, коли настане час. Коли вийде матеріал. Коли вийде матеріал. Хто перший подав в суд? Хто перший подав в суд в Україні? Комікон Київ на Комікон Україна. Я бачу, що Смарович пише, що Комікон Сан-Дієго. Комікон Сан-Дієго є власником торгівельної марки. Він, ну, це зрозуміло, перше це зробив і зареєстрував її на території США. Так. І там було декілька прецедентів, коли Комікон Сан-Дієго подавав до суду на ще два, здається, комікони, які запускались, ніяк не пов'язані з ними. І вони їх виграли, звісно. Наступний крок – це те, що Комікон Сан-Дієго просто продає можливість використовувати Комікон в рамках країни своєї. А далі в інших країнах, наскільки я розумію, це не розповсюджується. Тому що можна ж зареєструвати торгівельну марку в рамках країни, а можна в рамках, в рамку світу. Так. А в нас наступна така тема, до якої ми легенько переходимо, це власне враження від, напевно, від новинок, які вийшли до цього числа. Тобто, і в принципі, все, що ми гралися. Цей подкаст більше такий, якраз саме про це. Про наші враження швидше, а не про те, що відбувалося в індустрії. Ну, безпосередньо в цей період. Тобто, якщо ми несподівано в останній період вирішили пограти, я не знаю, FIFA 98-го року випуску, то ми будемо вас мучити тим, як ми пограли FIFA 98. А чого мучити? Знаєш, FIFA 98-го року була навіть непоганою. Ну, можливо, але я не певний. Я грав? Ти що? Стандартно. Нормальна FIFA була. Не треба, не треба. І, власне, почне, напевно, в порядку, ну ладно, в порядку виходу ігор не... А, можна, в принципі, власне, та, Михайло, якщо ти ще тут, розповіч си чату, чому ти так сильно захищаєш, ну, ладно, не захищаєш, тобі дійсно ця гра сподобалась, ну, Crackdown 3, що з ним, як він? Я не то, щоб захищаю, дивися, є різниця, типу, вийшла гра, гра не є супер, але не є... поганою. І потім, як завжди, обкидали лайном, все, типу, фу-фу-фу, тепер порівнюємо з ексклюзивами PlayStation, фу-фу-фу, хто таке буде грати. От, і я вирішив просто зайти, подивитися, що до чого, а мені гра сподобалась. Діл тім, потрібно розуміти правильно, Crackdown це не є шедевральна гра, це просто... Це не AAA гра, і вона не коштує 60 баксів зовсім. Типу, ціна в неї явно... Ну, в сторі вона коштує 60 баксів. Ні, маю на увазі, що за неї платити 60... Ні. Типу, в цій грі немає стільки контенту, ця гра не є настільки велика. Це доволі коротка гра. Але якщо дивитися з точки зору, ну, типу, якщо взяти... Якщо б вони продавали за 30 баксів, взагалі питань би не було. Але, в принципі, вони продають її в геймпасі. Коли гра вийшла, взагалі геймпас продавали по 2 бакси на 2 місяці. На перший місяць. Ну, якщо ти не купив.
Ні, там була якась акція, ти ж Михайло з Вовою взяли за $2 за 2 місяці. Тобто ти хочеш сказати, що попри те, що вона на $30 не тягне, але планка якось в неї набагато вища, ніж кажуть. Ну, на $60 не тягне. Так, але... Ну, просто розумієш, в цій грі немає... Як це правильно сказати? Хочу підібрати правильні слова. Скажи, як є, якщо що ми поправимо. У ній немає чогось від AAA ігри. Вона нічого... Тобто це просто середнячок. Так, це просто середнячок. І мені от сподобалося, як розробники зробили. Вони правильно розрахували свої сили. Вони типу, нам не виходить зробити велику гру. Нам не виходить зробити багату гру. Що вони зробили? Вони зробили невелике місто і сконцентрували увагу на той геймплей, який в них вийшов. Як виглядає геймплей в Crackdown? Ти відкриваєш мапу, ставиш точку, куди ти хочеш добігти. Ну, типу, ти біжиш туди і очистиш територію. Але що вони кльово зробили? Оцей процес, коли ти доберешся до точки, він прикольний. Ну, саме місто хороше, гарно побудоване в плані платформингу. Тобі приємно пересуватися, приємно стрибати. І, наприклад, після Crackdown я почав приходити рікор, я одразу зрозумів ще одну фішку хорошу. Ну, не те, що фішку, те, що в Crackdown зроблено... зроблені стрибки порівняно нормально. З рекором вони звичайно прекрасні. Так. Ну, в плані, знаєш, в 3D-платформер має бути таким, щоб коли ти стрибаєш на платформу, ти маєш зрозуміти, що ти попадаєш на платформу. Ну, типу, в ранніх 3D-платформерах це була проблема, і в Crackdown такої проблеми немає. Типу, а могла і бути. Бо, наприклад, тому що вже було би зовсім просто. Ну це ж не показник, Міша. Якщо вона могла бути, але її немає, це. Ні, я буду до того, що вони зробили самі стрибки хороші, тобто платформинг у грі прикольний. Коли ти добираєшся, ну, перше, коли ти добираєшся до точки, тобі треба збирати орби. Це для того, щоб ти міг покращити. Там взагалі вся прокачка побудована на тому, що ти за щось отримуєш орби. Міша говорить про орби, які впливають на стрибок. Це такі зелені орби, які заховані в всяких важкодоступних місцях, і відповідно, коли ти їх підбираєш. Ну, не завжди, але в більшості часу там до них треба все-таки долізти. Розумієш, типу, тут важливо як грати. Якщо ти бігаєш по низу, то так. Якщо ти бігаєш по дахах, то типу, ці орби просто їх багато, ти біжиш просто завжди по них, можна сказати. Не знаю, в мене проблема з орбами, типу, щоб зібрати орби не було. А для чого їх збирати? Їх потрібно зібрати для того, щоб покращити твоє пересування. Тобто в тебе на початку ти маєш, наприклад, тільки подвійний стрибок, потім ти маєш подвійний стрибок і ривок, потім ти маєш подвійний стрибок і подвійний ривок, а потім потрійний стрибок і потрійний ривок, і ще разом з тим твій стрибок набагато більший. А фантазія розробників виходить десь за межі подвійного і потрійного стрибка? Ні, але діло в тім, що оцей процес, він приємний. Тобі комфортно пересуватися, ти за всю гру відчуваєш, як наскільки ти швидше починаєш пересуватися за рахунок оцих... Тобто прогресія відчутна, ти справді бачиш, як росте твій персонаж. Ну, тут... Так, якщо ти, наприклад, зайдеш на початок гри і потім зайдеш на кінець, ти одразу відчуєш велику різницю. Це не показник, я хочу розуміти. Це показник, тому що якщо ти просто звикаєш до цього швидко. Ну, просто... А, в цьому плані? Так, ти просто звикаєш до того, що ти можеш швидше А як щодо боротьби з противником? Коли ти добігаєш до точки, тебе починається боротьба. І тут... Розумієш, типу, гра не є складною, і все в залежності від того, як ти будеш грати. Якщо ти візьмеш лазер і просто всіх будеш палити, то твій геймплей буде нудний. Якщо ти візьмеш той же лазер там, і ще якусь одну зброю, і будеш вічно міняти позицію, типу, робити якийсь, ну, сам робити
якесь вибухове побоїще, тоді ця гра може... Тобто гра не виконує свої функції в плані того, що вона не розважає тебе самостійно. Так, ну власне це як любий платформер, любий сендбокс, який говорить тобі, от тобі власне пісок, от тобі власне бокс, мішай в тих пропорціях, в яких ти хочеш. А сам от сюжетна гілка, там є ж якась історія, вона тебе розважає? Тобто в межах от своїх основних місій, не додаткових завдань? Я скажу чесно, я навіть на сюжетний уваги не звертав. Ну він типу є. Він там є, він там для галочки. Він не для галочки, він прикольний в плані, що інтро класне і всі заставки вілинів, тобто поганців, це найкраще, що є в Крекдауні. Так, вони класні, тобто... Ти сам сюжет, ну там просто типу є корпорація, вона погана, хоче бере там травить людей, хоче взяти контроль все місто і так далі. А ти агент, але... який б'є ту корпорацію. От, власне, весь сюжет Крекдаун. Так, єдине, що на початку, що мені подобалося, сподобалося, як вони на початку зробили, що типу є Террі Крюз, він типу такий каже вперед, і він вмирає разом зі всіма іншими агентами. Ну і потім його як в Mass Effect, типу. В другому Mass Effect. Його відроджують і... І ти все робиш спочатку. Що логічно. Так, так. Окей, тепер ми переходимо до другої гри, почекай, про яку дуже... Я... А, ти хочеш ще щось? Так, да, я хочу насправді пограти, тому що Крекдаун мене засмучує не тим, що він поганий чи хороший. Мене засмучує фраза Міші. Розробники добре розрахували... Добре, дивись. Я не договорив просто. Чому я сказав, що розробники добре розрахували? Діло в тім, що перше, вони закінчили, гра не велика, вони не дали супер багато контенту, і вона закінчується за, ну, типу, в мене повне проходження, повне, це означає всі побічки там і всі завдання, типу, як сюжетні. Завдання там схоже, як було в третій мафії, що ти, типу, чистиш якусь локацію, і в тебе після чистки, там, неповний якогось відсотка, ти отримуєш доступ до боса. Що зробили добре розробники? Вони розрахували так, щоб, ну, по-перше, в них місто маленьке. Разом з тим, ти мало тратиш часу для того, щоб пересуватися до одного до місії, потім ти мало часу тратиш, щоб закінчити завдання, і мало часу тратиш, щоб перейти до наступної місії. Тобто, за твою сесію в тебе... Тобто, хороша динаміка. Та, в тебе часто змінюється геймплей. Просто ми, наприклад, з Вовою, коли говорили, він запропонував, ну, типу, сказав, що, типу, от прототайп є. І дійсно, прототайп в чомусь схожий, але я згадував, перший прототайп сам по собі був доволі великий, ти багато часу тратив на одне завдання, на пересування, на... він був затягнутий трохи, як на мене. А в Крекдауні такого нема. Ти дуже швидко, типу, з одного місця, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, і так закінчується, там, наприклад, перші три години, чотири. Ну, в принципі, так вся гра закінчується. І разом з тим вони закінчують саму гру в потрібний момент. Коли в тебе вже персонаж опешний, ти відчуваєш, що ти дуже сильний, ти там босів за секунд 30 просто розкидаєш. Просто скажи просто. Гра не встигає надоїсти. Власне все. Вот. В цьому вся фішка. Дивіться, я хочу донести ідею наступну. Я не причаюсь, що Крекдаун хороший. Ну, хороший як. Як хороший як за $30 і гра середнього класу, від якої ти нічого не купиш. Проблема в чому? Проблема в тому, що Крекдаун анонсували ще на старті Xbox One і погоління. І обіцяли нам набагато більше. Ну і не вийшло, все. Все, не вийшло. По-перше, вони не виправдали обіцянку. Дивись, ні, я тут не згідний, бо... Слухайте, пам'ятаєте, ми з самого початку не хотіли говорити дуже довго про щось? Ну, я вже жалкую, що почав тему Крекдауна. Я зараз закінчу. Я не зовсім згідний, що вони обіцяли багато. Вони показали технодему в 16-му році, та, і я не пам'ятаю, що вони говорили про те, що в грі в самій сюжетній кампанії буде руйнування повне, чи вони просто показали технодему. Але коли ти дивишся на гру, ти розумієш, що тут руйнування не мало бути, бо просто... Ну, типу, ламається вся динаміка гри. Це гра взагалі не про... Так, чекай, ну в мультиплеєрі ж вони зробили руйнування? Мультиплеєр куций і маленький.
Да. Мультиплеєрі зробили. Ну і друге, в 2017 році вони вже показали, що є, ну, типу, перший геймплей, який з'явився від IGN. І те, що тут показали, що в 2017 році, ми отримали зараз. Ну, типу, візуально і по тому геймплею, який нам показали, гра не змінилася. І чому хтось каже, що нам наобіцяли чогось неймовірного, а ми отримали не то, що треба, я не зовсім розумію. Ну... Просто про цю гру мало що говорили взагалі. А, звичайно, люди просто вчепилися в одну систему руйнування. Яка... Ну і Бог з ним. Давай... Я... Чекай, я закінчу просто. Я не сварися і не злись. В чому я бачу проблему Crackdown? Проблема Crackdown в тому, що мішана фраза «розробники добре розраховують силу» працює погано, тому що його робили 6 років. Ну і що? Як для гри за 6 років, вона насправді дуже крута. Ну... І найбільший плюс Crackdown з того, що описав Міша, в тому, що він достатньо крутий. І він не встигає набриднути до того моменту, доки ти не побачиш тебе. Ну окей, добре, все, Crackdown, ну, виходи. Я тільки просто роблю закінчення. Зенкую. Ні, ну, просто, я не кажу, що Crackdown — це шедевральна гра, це просто непогана гра. Не більше і не менше. Сьогодні вийде матеріал по Crackdown, почитайте. Замови, що вам немає інша думка. Це нормально, так? Там буде альтернативна думка. Тепер мені насправді ми переходимо. У нас всього 3 гри, тому це буде швидко. Друга гра — це гра, про яку Олег дуже багато розказував, але про яку дуже сильно хотілося б почути. Що думає Антон? Третій — це Влад. Джобітроні, хоча. Антон. Так. Division 2, так? Ну, я хочу сказати, що він значно не гірше першої частини. Не дивлячись на те, що коли тільки з'явився релізний трейлер і був хайп, я дивився такий, ну, щось цікаве, але щось, здається, воно не зайде. З'являлись нові трейлери, і у мене думка ставала все гірша і гірша щодо Division 2. Але коли я пограв у неї в перші закриті бети, потім у відкриту бету і так далі, я зрозумів, що гра, ну, вона як мінімум не гірша. Інша локація, але вона значно більш пропрацьована з усіх сторін. Дуже багато деталей, дуже багато зелені, звісно. І це те, що затягує в гру майже кожного дня на дуже багато годин. Антон, а як от ігровий процес, то я ж так розумію, ти сам граєш перш? Так, для соло. Самітнього проходження. Винятково. Тобто, ну, от для самітнього проходження на краще, гірше, як воно взагалі відчувається, якщо самому грати? Якщо порівнювати з першою частиною? Так, ну, вона більш хардкорніша, як мені здається. Тому що я стільки зуби не стискав, коли грав в першу частину. А, я стискав. Я вперше пройшов плюс, да, я пам'ятаю. Я першу пройшов досить так нормально, на файні, дуже цікава історія. Дуже красиво, всі бліки, сонце, туман, снігопади і все таке, воно дуже красиво було. Тут теж все дуже красиво, але хардкорніше, ну, рази в 2, я би сказав. А, тому що... Так? А, ну, продовжуй. Ну, тут треба рухатись значно більше. Тут демеджа тобі наносять значно більше. Тут треба значно більше продумувати, як ти будеш зараз битися зі своїми ворогами. Але є один такий лайфхак, але до нього треба, ну, допетрити або не знаю, просто зрозуміти його. Треба, ну, це зрозуміло, що треба знайти досить вигідну позицію. Але якщо в першій частині таких позицій було багато, і ти майже з кожного кута міг завжди відстрілюватись від ворогів, то в другій частині
ну, дуже часто тебе обходять з усіх сторін і просто тобі гайкають. Ну, це не говорить про те, що тут мало ухилянь. То діло в тому, що в штучному інтелекту просто тепер прописано по-другому. А і пропрацьований трошки так більше. Він, ну, якщо перший йшов в лоб дуже часто, а не так робив маневри, то в другій частині він відповідно робить маневри, а не більше, а не йде в лоб. Що, в принципі, і зробило для тебе більше ігрових ситуацій, про які ти можеш отак от розказувати. Так, і при чому, коли ти граєш, завдяки тому, що твої вороги, вони переговорюються один з одним, ти починаєш розуміти, що може зараз відбутися, з якої сторони до тебе можуть підійти, тому що вони завжди кричать один одному, що я зайду з флангу, або я його обійду, або я його загубив, або ще інше. В інших іграх, коли я чув такі фрази, вони були, ну тому що вони мали бути просто. А тут це чітко прив'язано до того, чи бачить тебе ворог, чи не бачить. Чи обходить він тебе з флангу, чи ззаду заходить, чи гранату бросає, чи ще що-небудь. Тобто треба на це ще звертати увагу. Ти не просто дивишся, а ще й слухаєш. Погодні умови, які там є, тумани та сильні зливи, вони дуже сильно обмежують поле зору твого. І часто, якщо ти не бачиш ворогів, тобі треба саме слухати. Ну, граю я завжди в навушниках, і це дуже допомагає. Тому що орієнтація в пространстві за допомогою звуку, вона теж там важлива. Прекрасно. Значно важливіше, ніж в першій частині. Мене тішить те, що в тебе дуже сильно відмінний від Олега ігровий досвід, і це круто. Олег розказує просто про і одне, ти про друге, і це дійсно круто. Це... Ну, тому що ми просто кожен на своє звертає увагу, кожен від різних речей отримує кайф. Мені ще цікаво таке питання, як з ком'юніті? Тобто ти не маєш проблем, не знаю, в темній зоні з шахраями, з кемперами, з токсичними гравцями тощо? Чи не ходив повністю? От поки що у мене лише соло експіріенс, до темної зони я принципово поки що не йду, хоча у мене вже є така можливість. Не ходжу, тому що я в принципі соло-гравець. Як я говорив колись вже на якомусь стрімі, чи це був підкаст, не пам'ятаю. Я взагалі в онлайн ігри почав грати, можливо, років зо три назад. Ну, розумієш, тобто legit, навіть коли там третій Діабло вийшов, я грав лише соло. Чому Діабло 3? Тому що це, мабуть, була перша гра, коли я почав грати онлайн з друзями просто зайти. Counter-Strike у мене з'явився теж 2 роки назад. Таке. Неплохо мічений, хороший товар. І третя гра на сьогодні. Гра, в якій я вчора страждав, горів, і мені було дуже боляче. Це Sekiro Shadow Dice Twice. Але враховуючи, що я вчора провів за нею 11 годин, за якими ми могли... 8, точніше, годин, навіть більше, ніж 8, десь так. Годин, на які ми могли слідкувати, хай почне Влад. Враховуючи, що Влад її оглядає, а не я. От хай Влад поділиться тим, що він уже побачив Sekiro. Я насправді провів Sekiro не так багато, як Віталік. Я провів години 2-3, може 4, я встиг. Ну, у всякому разі, я не дуже далеко зайшов. Я помітив таку цікаву особливість, що From Software вперше за скільки ігор їхніх я грав, особливо серію Souls, не зуміла зробити початок достатньо динамічним і так, щоб він зразу захоплював тебе. От мені здавалося, що додання туторіалу в гру одночасно і покращило її, тому що вона зробила її більш привабливою для людей, які, ну, пробачте, я перший раз тримаю геймпад в руках, висіть, ніж робити. Але одночасно її погіршила для людей, які вже стомилися від туторіалу. Плюс вона зробила його дуже довгим, розмазаним, і там не руйнути. Але в цілому, мені дуже подобається картина, тому що це дуже інша гра. Я не візьмуся стверджувати, чи вона складніша, чи простіша за соуси, тому що в мене дуже змазана на згадка про складні соуси. Я в кожному провів понад 100 годин і прийшов достатньо чимало разів третій. Тому для мене соуси вже достатньо та штука. Але попри це, мені здається, що Sekiro дещо динамічніший. Ну, в принципі, це очевидно. І ця механіка з необхідністю виводити противників з ладу, скажімо так, вона
цікава, вона мені до вподоби, але мені чомусь поки що не дуже, що як вона працює з босами і з цими багатьма життями, тому що те, що головний герой може багато разів оживати, це дуже доступно пояснили сюжетно. А те, чому навіть деякі рядові противники, які там хай навіть не відроджуються, ще раз мають таку можливість, ну цього це мені складно зрозуміти. В цілому, тут є все, тут є півні, які заміняють свиней з другої частини соусу, тут є надзвичайна Японія, яка просто зачаровує. Тобто візуальний стиль гри мене просто закохує в себе з мого погляду, тому що я, по-перше, дуже люблю феодальну Японію. По-друге, воно дуже акуратно зроблено і красиво. Я дивувався навіть тому, що персонажа чудово йде пар з роти, і це красиво намальовано, і це все працює на моєму порівняно слабкому вже зараз ноутбуці. І це приємно, насправді. Графіка не сильно відрізняється, насправді, від третього Dark Souls, тобто її буквально чуть-чуть десь там заставили, не знаю, графічних дизайнерів чуть більше напрягтися, але в цілому все круто. Противників. Єдине, що противників поки що, Віталік розказує, що там будуть ще дуже цікаві противники. Будуть. Кабани точно. Поки що, от перші 2-3 години гри, вони отаманітні. Навіть ті противники, які відрізняються від звичайних набором прийомів, це все ще просто люди в броні. Тобто в соус-серії за рахунок сеттингу це було трошки більш розбавлено і цікавіше, але я вірю в From Software, я знаю, на що вони здатні, і я впевнений, що вони зможуть. Хто там шурудить по мікрофону? Можливо, не я. У мене немає чим шурудити. Ну такий звук, як наче... Такий звук, насправді, як ніби хтось малює, або дійсно, як пише в чаті, пиляє нігті. Як бородою по мікрофону, да. Власне, я про Sekiro ще вчора висловився. Це, напевно, гра, яка з'їсть небагато... Тише, багато мого часу, багато моїх нервів. Але я дякую From Software і Activision. Дякую, Бобі Котік. За те, що вони видали таку гру, і яка знову дарує мені щастя від того, що я палаю. Власне, в мене по Sekiro все. Ви можете продовжувати далі про то, про що я не маю що сказати, тому що не дивився. Серіал Love, Death and Robots. Да. Хто з присутніх його дивився? Та я дивився насправді частково, але я, напевно, і почну, тому що основного... Лепту внесеш ти, тому я швиденько скажу свою частину. Насправді це серіал, який вийшов на Netflix 15 березня, якщо я нічого не помиляюсь. Він вийшов відразу весь сезон. Традиційна схема для Netflix. Сезон складається з 18 серій від 7 до 20 хвилин. Я встиг подивитися третину. І це, по суті, 18 анімаційних короткометражок, кожна з яких має окремий сюжет. Які робили різні студії, 18, ну, чуть чи не найкрутіших студій, які займаються візуальним дизайном в світі. Сценарій для всіх цих короткометражок писали дві людини, які відомі за такими фільмами, як «Дедпул», «Бійцівський клуб», «Неймовірна історія Бенджаміна Баттона» тощо. Не це зовсім все... так, не зовсім так. О, може я помиляюсь. Наскільки я пам'ятаю, це... Міллер, він створив цей проект і спродюсував. А Фінчер спродюсував його. Тобто вони не займалися сценарієм. Сценарієм займалась інша людина, яка підганяла всі сценарії, які вони зібрали для того, щоб вставити в цей серіал. Тобто сценаріїв було значно більше, але вибрали вони саме 18 і працювала над цими, адаптувала всі ці сценарії одна людина. Значить, я щось приплутав. Ну, суть в тому, насправді, що ці серії справді сильно відрізняються. Це можна помітити на озброєнні моменти. Ти просто бачиш різну картинку, в певних моментах воно настільки вау, що ти, ну, в певний момент починаєш придивлятися, чи це все-таки намальовано, чи це живі актори. Тому що я, наприклад, зі своєю відстанню 2 метри не вірив, що це намальовано в деяких серіях. Це дуже красиво, це... розумно, тобто це продумано,
І історії справді, не сказати, що вони несуть великий глибокий текст якийсь, що це просто розрив шаблонів, щось неймовірне. Деякі таку... несуть. Бачив. Деякі так. Але якщо брати середню температуру по палаті, з того, що я бачу, це просто хороші короткометражки, які абсолютно не, я не знаходжу, за що їх сварити. Так, в одній серії була трошки дергана анімація, тому що вони намагалися спадкувати стиль нещодавнього єдини попереду. Гнато до пішло. Ти почав пропадати? Не знаю, чи у мене лише. А, от. Я зараз буду... Це гра. От. І проблема, я такої серіалу не бачу, і зважаючи на те, на якому хайпі вони вилетіли, про них останній тиждень писали, ну, не писав тільки лінивий, напевно, в цьому світі. І я впевнений, що буде другий сезон. Швидше все, ми його побачимо, ну, в гіршому випадку, на початку наступного року. Можливо, навіть вони швидше з цим впораються завданням. І... І я думаю, що Love, Death and Robots заслуговує вашої уваги, однозначно. Так, якщо вам 18 років і більше, сміливо дивіться. Подивіться перші дві серії для того, щоб зрозуміти вам. Або давай. Просто подивіться хоча б трейлер. Якщо подача трейлеру вам сподобається, то вже можна дивитись далі. До речі, ситуація прикол ще в тому, що у цього серіалу, здається, лише один єдиний трейлер. Це у ті 50, здається, секунд, де з величезною швидкістю нарізається всі 18 серій, і просто ти сидиш, офігіваєш, як один з головних героїв фільму «Заводной апельсин». От. Не кліпаючи очима, просто дивишся це і розумієш, що так, це треба дивитись. Або розумієш навпаки, що ні, це я дивитись не буду. Якщо 16 років, що робити? Садиш біля себе маму з батьком і кажеш, давайте подивимося разом. А потім червоні. Здається, після того в мами не буде сина. Єдине, що б я відзначив, насправді, якщо ви відчуваєте, що в деяких фільмах вам для вас занадто високий градус жорстокості, то варто обережно підходити до фільму, тому що, наприклад, я дивився його з двома людьми, і одному з моїх друзів він видався, деякі серії, особливо перша, видалися занадто жорстокими, кривавими і те, що от такими, що викликають неприємні відчуття. Тому будьте обережні. Це ти при Sony's Edge? Оу, я не пам'ятаю їх по назвах. Побачу. Ну, перша серія, це там, де керували монстрами. Билися два чудовиська, так. Угу. Ну, я не знаю, що там такого. Ну, в кожного своє в кінці-кінці сприйняття. Це вже таке питання. Ну, так, да, в деяких серіях є... Привіт, Вова. В деяких серіях дійсно є забагато кровіща та кишок, але, ну, їх... Не більш, ніж в деяких комп'ютерних іграх, які ми граємо. Якщо Wolfenstein заходить, всі серії можете дивитися серіалу просто без питань. В принципі. Я забайтився на цю тему, тому зайшов, вже не буду виходити, розгляну інші теми з вами. Хочу долучитися до цього, скажу, що дві серії, ну нехай три, навіть чотири серії подивитися, це замало. Просто треба сісти і подивитися все. Або хоча б половину. Хоча б щоб отримати кайф потім достатньо кайф від іншої половини і не, ну, не втомитись від цього. Бо говорити, що, наприклад, другу не сподобалися там короткометражки про в яких є оця кров, насильство. Ну, CGI, мабуть, це потім CGI, там, де він просто зупиниться на цьому дивитися серію, типу, так, це буде великою втратою, тому що далі будуть інші хороші алюзії на сучасне життя, типу, комедія. Одним словом, коли ви чуєте от кохання, смерть і роботи, це все там є і але не у всіх є смерть. Тобто, якщо ви думаєте, що така кров'яка буде і надалі, не думайте так. Подивіться спочатку. От короткометражка про йогурт, це просто 5 хвилин... Політична сатира, шикарна політична сатира. Просто 5 хвилин задоволення.
за які ти розумієш, типу, як чудово автори показали, типу, що от навіть маючи якісь надзвичайно хороші плани, які ти можеш дати людям для того, аби вони створили ідеальне суспільство, ти все одно не створиш ідеальне суспільство, якщо ти сам усе не зробиш. Або якось так, коротше. Ну, от ще б додати, цей сусід, про якого я згадував, мій товариш, він, йому в цілому сподобалось те, що ми побачили. Йому просто от перша серія його відлякувала, а от наступні серії він сприйняв набагато тепліше. Тому, справді, не бійтеся, пробуйте. І пробуйте більше, ніж одну серію, краще більше, ніж те, як я кажу. 18 серій, вони загальною, взагалі, займають по півтори години за вашого часу займуть. Для того, щоб подивитися. І кожні 5 хвилин ви будете отримувати новий візуальний експірієнс, як мінімум. Ти сказав по, не по півтори, а загалом десь півтори-дві години. Загалом півтори години, так я обов'язую. Я рекомендую людям, які люблять анімацію. Тобто це справді така солянка, яка доставляє чисто візуально, навіть якщо ви не звертаєте увагу на які вам розказують, вона візуально захоплює. Можу сказати, що от Влад говорив про серію, наприклад, в якій була оця недьоргана анімація, я не можу її називати смиканою анімацією, тому що ну, це не смикана анімація. Ну там 18 FPS використовували. Так, це анімація значить, з пониженим FPS, скажімо так. Є, наприклад, стилізація дуже схожа, от те, що я одразу написав в чат, PlayAid, це те, що є анімація схожа на ігри від Telltale Games. Є... візуально короткометрівки, як говорив, мабуть, Антон, мабуть, я міг прослухати або зайти запізно, які нагадують метро. Там, от остання серія, це там просто партизанів, але візуально це, да, метро. Так, які воюють з монстрами, там, правда, інша тематика, але певні отакі флешбеки ви можете вловити. Особливо, особисто я згадав трейлер «Метро Last Light», де був цей стоп-кадр, типу, де вриваються в підземелля ну, монстри. І там є наче людина, яка натискає на кнопку зачинити двері. І спочатку здається, що він типу як антагоніст, але в кінці виявляється, що він закривав двері не від тих монстрів, які були всередині, не закривав тих, що були всередині з монстрами, а намагався зупинити тих монстрів, які пробиралися всередину через ці двері. Ну, коротше, таке. І я не знаю, а Вольфенштейн, що тобі нагадало? Яка мені? Серія? Та, ти сказав Вольфенштейн. Вольфенштейн, просто та ж сама серія остання про монстрів та Другу світову війну, тому що просто там відсилка була про те, що з демонічними силами почали працювати не фашисти, а інша сторона. Все. Ну... Ну там, ти ж пам'ятаєш, там демонічні сили під землі, але викликає їх якийсь там красний комісар. Але, ну так, тут правда не іншопланетні, тут більше таке. В сенсі, так Вольфенштейн там демонічні. А, господи, я думаю, я про Дум щось подумав. Ти про Дум? Ні, Вольфенштейн, демонічні всі ті сили. Та, все правильно. Підсумовуючи, нам дуже сподобалося, ми балдіємо. Антон в перший день, коли це вийшло, коли він сів це дивитися, він дивився довго, тому що його постійно відволікали, але... А давай я розкажу, ні, мене постійно відволікали. Дві години, то ж сідаєш за один захід, Секундочку. Значить, 18 серій, це півтори години чистого часу. Але я дивився ці півтори години чистого часу 8 годин. Тому що я передивлявся їх, я робив цікаві скріншоти, я продумував все, що я побачив. І ось настільки мене затягнув цей серіал, тому що я, ну, я реально сів в день, здається, це неділя була минула, сів в день і очнувся вже від того, що подивився все десь годині о 9-10 вечора, зараз просто точно не пам'ятаю, а потім ще кілька годин сидів і писав текст про всю цю маячню, так би мовити, і наступного дня вже у нас була публікація на сайті. Я ще хотів сказати, щоб ми от перед переходом до наступної теми просто... Ті, хто дивився, я так розумію, це я і ти, Антон, повністю. Якщо хочеш, назвати просто три найкращі короткометрівки, які ти для себе виділа.
Досить складно. Я думав над цим дуже довго, тому що розумієш, я можу розбити топ-3 з візуальної сторони, топ-3 зі з точки зору смисла, сенсу, який туди вклали, і так далі. Це ти думаєш в загальному. Але тут я більше кажу, прислухайся до свого суб'єктивізму, об'єднай усі ці складові і просто виділи ті три, які тобі найбільше сподобались. Суб'єктивізм, якщо суб'єктивізм, тому це перша, тому що якби вона не була така офігезна, я би не дивився далі. Це Sony's Edge. Потім дуже крута була... Секундочку. Була дуже крута... Один момент. Beyond the Aquila Rift. Та-та-та, давай далі. Шикардос просто, і в візуальному плані теж. І... Ну, знову ж таки, вони дуже схожі з візуальної точки зору. Це Three Robots. Про трьох роботів. Це друга серія. І про котики. То перші дві мені сказали, що Антон, відкладаєш продано, і дивишся так? Це, да, продано. І я дивився все далі. Я можу сказати... Давай, завершити. Ні, а Вітнес, третя серія. Чекай, я розумію, топ-3 важко виділити, але... Топ-3 дуже важко виділити. Давай топ-3. Окей, давай тоді скажи, яку би ти замінив. Яку би ти замінив тоді. Так. Прибрав? Мені взагалі не сподобалася The Dump. Свалка, да? Так. Вона мені... Ну, вона ніяка. Ну, просто ніяка. Мені... Менш ніж, скажімо так, всім сподобалась Lucky 13, тому що історія досить проста і реалізація візуальна мені не сподобалась, тому що в Lucky 13 використовувалась комп'ютерна графіка разом з цим, як його, ну, на Зеленці знімали. Розумієш? Деякі сцени знімались на Зеленці, на грінскріні, так. Комбіновані ці зйомки, і вони якось, ну, трошечки, як на мене, я дуже візуально бачу дуже багато ляпів завжди, коли дивлюсь щось. І саме тому я 8 годин витратив на передивляючись це все, тому що я отримав візуальне насолодження. І в Lucky 13 я побачив дуже багато всяких таких речей, які, ну, які мені видали, як це... Видали, що у цій серії знаходиться під ковдрою, розумієш, а там все не так добре було. Окей, ну, тоді я ще скажу от свій топ-3, мабуть. Я от, от реально, коли ти сказав, що оцей Sony's Edge, перша серія, типу, що вона реально має великий вплив на те, чи будеш ти дивитись далі, чи ні. Я розумію, що вона кривава і може зайти не всім, але в принципі я з цим твердженням згоден. Якби не вона, то може би я далі не дивився. Тому реально хочу виділити її. Також хочу Beyond the Aquila Rift також. Це просто чудова історія, типу, про космос. І знаєш, оцей несподіваний поворот. Це при тому, що в кінці, коли було показано реальність, і я так зрозумів, що він... Так, тихо. Не спойлери. Ні, я не сильно спойлерю. Розумієш, я говорю такими фразами, що людина, яка не бачила, вона не зрозуміє, про що йде мова. І так, йому показали реальність. Все одно, не зрозумієте, нехай. А він потім вирішив повернутися назад? Оце хороше питання. Він сам вирішив потім назад? Ну там дивний назад? Момент. Ти, там ще треба звернути увагу тій цій капсулі. Ще раз, ти в мене трошки завис. Подивись уважно цю серію, те, в якій капсулі він прокинувся. Ну, вони виходили з цього сну. Як він правильно називається. Окей, просто... далі будуть лише спойлери. Скажу так. Лише, що ця гра з реальностями, вона, в принципі, була хорошою, типу, і... Тут, мабуть, багато чого залежить від психологічного стану ще й головного героя. Це одна з небагатьох короткометрівок, яка реально
ну, більш-менш ламає твоє сприйняття. Ще була короткометрівка The Witness з отією, з шльондрою, як не дивно. Шикарно. Ну, куди без любові, правильно. Єдина от проблема цієї короткометрівки, це те, що в неї от тут, я можу сказати, що тут є смикана анімація. Вона в деяких місцях. А щоб ти розумів, її зняв та поставив ще саме. Я зараз не пам'ятаю, як його звуть, людина, яка Спайдермена зробила саме таким, який він є. Ну, тут цей прийом з пониженням кадрів не використовують. Тут сенс... Він там є, він там є. І є? Там накладання, ну, переднього плану на другий, коли задній план рухається з однією частотою кадрів, а передній план з іншою частотою кадрів. Це воно є. І якщо продивлятись... Ну, ти Стопиняк це замічав, коли деякі кадри, вони промальовані, вони намальовані олівцем або ще щось якось. Так. Ну, та. От, я хотів інше сказати. Тут мені здалося, що є. Мені здалося. Я не кажу, що так є, але от іноді є якісь косяки анімації, мається на увазі там 3D-шні моделі. І видно, що є саме косяки технічного плану. Але це подано, як мені здається, саме як фішка. Як сказати? Ага, і третя серія, звісно ж, серія про йогурт, як не дивно. Ну, я не можу, вона настільки мені подобається, це реально 5 хвилин, от ви думаєте, типу, що можна вкласти в 5 хвилин? Це начебто невеликий проміжок часу, але от за ці 5 хвилин вартують більше, ніж, наприклад, там якась серія, от є оцей Sucker of Souls про графа Дракулу. Це, ага. До речі, одна з найслабших, мабуть, серій. Там і... жарти, там просто добрі тупі жарти, ось так. Ну, типу, та, але дивно сприймається. Там є, типу, як кров і все таке, але одна з найслабших, коротше, для мене особисто. Угу. Це, і оця 15-хвилинна короткометражка про графа Дракулу, вона є набагато слабшою, ніж там 4-хвилинна короткометражка про йогурт. Про йогурт, так. А здається, про йогурт вона найкоротша. Так, так. Здається, так. І також можу сказати, от якщо, якщо виділити топ-3 найслабших, суб'єктивно, знову ж таки, ті, що слабші для нас, можуть бути прийнятними або хорошими для когось іншого. Це, до речі, одна з позитивних речей, яку несе взагалі ця серія короткометражок. Тому що кожен може, знайти щось для себе. І те, що добре для мене, може бути погано для іншого, або неймовірно вдало ще для когось третього. І так, топ-3 моїх найслабших, це, звісно ж, про графу Дракулу. Короткометрівка, це Lucky 13. Це mm-hmm. те, що та, про яку ти говорив. Mm-hmm. А от третя... А ну-ка. А от третє, ймовірно, не буде. Нема. Не буде, так. Всі решта щонайменше посередні або вище посередні. І на цьому моменті ми рухаємося далі. Далі, ні! А Зіма Блю ще хороший. Коротше, давайте далі, давайте. Які там теми? Насправді, я б хотів розказати про... Те, про що подивився тільки я, ну, у всякому разі, наскільки я знаю, це дивився тільки я. Це серіал Good Place, який на телеекранах з 2016 року. Говоримо по чуть-чуть про актуальне. І це серіал, який обіграє ту тему, що людина помилково потрапила не в пекло, а в рай. Насправді, ідея хороша, це сітком. Я люблю сітком за їхній 20-хвилинний формат, тому що мені дуже важко піти 50 хвилин годину перед серією. Тому я люблю сіткоми як варіант подивитися, поки ти обідаєш, поки ти, ну, маєш невеличку перерву, щоб щось швиденько глянути і рухатися далі працювати. І насправді це хороший сітком за виключенням одної маленької деталі. Це хороший сітком перші півсезону, тому що він дуже швидко вичерпує свою основну ідею і починає скочуватися в обіграш дуже типових ситуацій, які не настільки класні, щоб тягнути
їхній перегляд, як у якомусь теорії Великого вибуху, що ми дивимося вже 11-й сезон, або в клініці, або в інших достатньо відомих сіткомах, як от, наприклад, «Як я зустрів вашу маму». Ці сіткоми всі перераховані, вони вміли тримати планку дуже довгий період часу, і за виключенням теорії, напевно, Великого вибуху, вони зупинялися приблизно в той момент, коли ваша зав'язані з героями піковому моменті, коли ви співпереживали цьому всьому найбільше. Хороше місце не... Йому не вдається прив'язати себе до героя, йому не вдається, не знаю, подати історію, яка справді буде тримати тебе довго. Воно вичерпує себе за півсону, але оця ідея його, вона хороша, вона добре подана. І якби я не задумувався над тим, що вони покажуть ще, я б, напевно, дивився далі чисто по інерції. Тому, в принципі, це непоганий сітком, якщо ви любите жанр. Я рекомендую вам його спробувати. Він досі в онгоїнгу, він зараз, здається, виходить третій сезон, або планується четвертий, я так вже і не пам'ятаю, насправді. І він відрізняється непоганим візуальним стилем. Саме непоганим з точки зору того, що він вигадливий, а не з точки зору того, що він дорогий, тому що видно, що вони виходили з того бюджету, якого могли. Тобто це не дорогий серіал. Мабуть, і все. Тоді логічно сказати, чи порівняти якось оцінку поставити, чи чому ж ти хочеш огляд написати? Ні, як я не така, хочу написати. Є, написати. Я... Це серіал в кращому випадку на 7 балів. На 7 балів, якщо його не дивитися всі 3 сезони, напевне. Можливо, справді покращиться. Вони знайдуть рішення, вихід якийсь з цього, але станом на те, що побачив я не хочу рухатися далі, я не хочу, не знаю, витрачати на нього час далі, особливо, коли я не дивився Love, Death and Robots, коли я не дивився, зараз я дивлюся Принца Дракона, ну, коли надто багато хороших речей, щоб зупинятися на ньому. Але чомусь ти зараз про нього говориш. Тому що, як я і казав, в нього хороша ідея. Тобто його варто подивитися перші півсезону і глянути, що це таке. Тобто подумати над тим, а чи варто я того, щоб попасти в прайм. Чи я все-таки попаду туди. Я його не бачив. Зайшов на сторінку IMDb, відкрив. І мені в пропонованих ще рекомендую подивитися Бруклін 99. Йо-майо! Я згадав, що Бруклін 99, він ж не помер. Його, типу, як воскресили. Так, його взяли інша студія. Ну, що значить воскресили? Його просто інший канал купив. Ну, перекупили, так. Але, по суті, це воскресіння, тому що його хотіли закривати. Так, ну але ж не закрили. Він теж себе вичерпав, тобто, я його дивився, я бачив усі серії, які вийшли на даний момент, і от останній сезон сильно провисав. Воскресіння це. Та я тобі скажу так. Вилетіло з 90-210, який цього літа. Ні, це викопування трупа. Ні, ну не власне. Нормальний серіал був свого часу. Ну, питань нема. Це приблизно те саме, якби друзі повернулися. Ти б дивився? Я б дивився. Ну, але по суті це було б викопуванням трупа. Тобто його вже давно закрили, типу. X-Files 10 ото було викопування. Я просто тільки, Антон, я ж правильно розумію, що Беверлі Хіллз це просто от мелодрама. Саме серіал типу мелодрама, от як бразильські серіали, які стали певними. Чи ні, чи я не правильно розумію? Ну, це підлітковий серіал просто про підлітків, школярів, які потім мені просто став. Ага. Мені здається, що серіал саме такого формату якось віджили себе. Ти так не думаєш? О, саме от серіали... Сюжетні ти маєш на увазі, коли є початок і просто показує лайвстрім такий? Коли от ти довгий час слідкуєш просто за життям людей. Без якоїсь там, без пригод, без нічого, от просто їхнє от, життя, як воно є. Мабуть, не згоден, тому що Californication — чудовий приклад того, що це не так. Можливо. Я можу якщо сказати, ти дивишся, або знаєш, що це за серіал з Девідом Духовним, то ти просто сидиш і дивишся, як дядько пиячить і живе, і що відбувається в його житті. Ні, в Каліфорнії. От, тут саме ситуація в тому, що дядько, напевно, я так розумію, приборює себе зсередини, так? Тобто, ну, там багато демонів, да, є. От, як Кінь Боджек, от з того ж ти пожує, я так розумію, так? Ну, просто, але історія інша. А от Берлі Хілл...
Як я розумію, це трошки прийняте про любов, про почуття, про сімейні стосунки. Інша цільова аудиторія, все. Це просто інша цільова аудиторія. Тому що Beverly Hills 90-10 це для школярів та студентів, підлітків, а Californication це для чоловіків з... як кризою середнього віку. З кризою, так. Саме так. Це про нього, розумієш. Інша цільова аудиторія. І ті, хто любить, я не знаю, там, Star Trek чи Зоряні війни, може просто не дивитись ні один, ні інший серіал, тому що це просто не їх. І все. Тому таке. Рухаємося далі. А на черзі в нас, як я розумію, Міша. Михайло. Михайло, ти тут? Так, тут. Документалка. Я не знаю, чи цього місяця, чи коли, але Netflix випустили документалку по Формулі 1 Drive to Survive. Словом, дуже кльова штука, якщо ви цікавитеся формулою. Тому що, я впевнений, ті, хто дивився минулий сезон. Словом, ця документалка повністю про минулий сезон, і вона розповідає про якісь моменти з минулого сезону, трагічні, драматичні, якісь моменти, які виділяються з минулого сезону, про команди, які... Ці команди називають команди, типу, як категорії B, щось типу того. Не лідерів сезону. Аутсайдер. Не зовсім. Бо лідери сезону... Діло в тім, що в формулі є 10 команд. Є два лідери. Є Red Bull, який до лідерів не дотягує, але краще за всіх інші. Є інші. Всі 7 інших команд, вони більш-менш між собою рівні і борються за очки і за якісь перемоги. Ця документалка якраз розповідає про Red Bull і інших. Тобто Ferrari і Mercedes з нічого, бо вони відмовилися. Там насправді простіше все, це не намисно так зроблено. Але це добре, навпаки. Добре за рахунок того, що коли хтось дивиться гонки, зазвичай гонки... Коли хтось дивиться гран-прі як фокусується завжди на лідерах, хто переможе і так далі. В цій документалці вони показали більше, як пілоти переживали якісь конкретні моменти. Наприклад, хто дивився, знає, як два Red Bull зіштовхнулися. Наскільки команда була не дуже рада. І як вона неоднозначно покарала, точніше вона не покарала, там був хтось більше винен, але вони нічого не зробили, хоча мали би когось підтримати. Вони показують більше пілотів в домашній обстановці, показують їх рідних, де вони розповідають, як вони дивляться, як вони хвилюються, і дещо з дитинства кожного з цих пілотів. Той, хто дивиться формулу, це буде дуже цікаво, особливо тим, хто дивився минулий сезон. Він дуже зміг здатися нудним, але саме ця документалка показує, наскільки він був цікавий, якщо дивитися на цю формулу категорії B. Міш, чи цікаво, на твою думку, і наскільки цікаво це буде дивитися мені, людині, яка до цього дуже далека? Скоріше за все, не буде цікаво, бо ти не зрозумієш частину драми. Скажу так, ця документалка занадто епіку додає драматичності в моментах, де й не мало би такої бути. Але ти все одно не зрозумієш частини, бо ти не бачив сезону. Ти не знаєш, що це за гонщики, ти не розумієш, що вони з тебе представляють. Наприклад, якщо чесно, не до кінця додивився документалку, але просто часу не вистачило. Але там точно буде серія про те, як є Даніель Рікардо в Red Bull, і він цього року перейшов в Рено. І наскільки це для нього було складно, бо тому що Red Bull це одна з топових команд, яка в топ-3 входить, а Рено це як
четверта команда, яка вже до категорії Б відноситься. Типу, вона за останні... З 2017 року ні разу на подіумі не була. Оскільки там все не дуже добре. От, і ти не зрозумієш, в чому прикол. Типу, чому це складно і так далі. Тому для тих, хто ніколи не дивився формулу, скоріше все, ця документалка, ну, можливо, буде цікава, але частина розказаного пройде повз просто. Тобто автори зосередилися все-таки на якійсь кор аудиторії, але не намагалися пояснити події для людей, які не знайомі з цим. Так, ну вони зробили, по суті, документалку для фанатів і все. У мене є питання. Наскільки назва Drive to Survive виправдана? Я не дивився до кінця, я подивився тільки так. Стоп! Що? Ні! Таке не треба казати, все. Капітан Марвел. Ні, я можу сказати. Вони часто... Тих декілька серій, які я подивився, вони роблять нахил на змагання між конкретними пілотами. Наприклад, як в Red Bull змагаються, та? Як іспанці, ну, точніше, є Фернандо Алонсо, який всім відомий дворазовий чемпіон, там, перший, хто Шумахера переміг. А є його фанат Сайнц. І він недавно з'явився, і типу він розповідає, як він хоче побити свого кумира. Знаєш, типу. І якщо говорити про Drive to Survive, тут частіше, типу, якщо ти програєш напарником комусь іншому, ти можеш вилетіти. І, типу, для того, щоб залишитися в формулі далі, тобі потрібно завжди перемагати. Я думаю, тут в тому сенсі, типу, Survive. Окей. Просто коли ти чуєш Drive to Survive, я одразу подумав Формула 1, бум, може це про старі часи, типу, коли люди реально змагалися не лише з один з одним, а й ризикували власним життям. Ну тут Survive мається на увазі залишитися як... в... не випасти. Часи змінилися, зараз помирати нікому не треба, правильно? І, тому що всі дивляться супергероїку і чекають на наступні епізоди Марвел. Тому помирати не можна. Потрібно додивитися цей серіал. І ми насправді подивилися нещодавню прем'єру «Капітан Марвел». І тут я так, хотів... Ну як нещодавно? Півтора місяці назад, здається, воно вийшло. Та ні, на початку цього місяця. 7 березня, да, місяць, там, майже місяць. Я б хотів насправді почути спочатку думку Антона, тому що я пропустив усе, що виходило у Марвел в останні півтора роки, і зараз це активно надолужує, і от мені цікаво знатися, що думає Антон, і ти, як так розумієш, слідкувався цим усім. Я вважаю, що Капітан Марвел — це... не обов'язковий, найслабкіший сольник Марвел. Його дивитись було, ну, скажімо так, максимально нецікаво порівняно з іншими фільмами Марвел. Саме кіновселеною Марвел. Я про це. Не про серіали. Я про фільми. Він, я розумію, нащо було зробити цей фільм, нащо Марвел він мав, він потрібен. Тому що великі плани на Брі Ларсон та на цього персонажа. Тому що треба було якось ввести в цей всесвіт саме в цей момент, після того, що відбулося в останній частині месників. І продовження ми побачимо вже за два тижні. Це все зрозуміло, але він максимально не обов'язковий. Якщо ви хочете там сісти і колись передивитись всі фільми, то ви просто можете врятувати собі півтори-дві години і не дивитись його. Дух 90-х, який так обіцяли в промокомпанії показати, тому що всі ж ностальгували завжди за 80-ми, до речі, зверніть на це увагу, а зараз вже акцент переходить на 90-ті роки. І фільм максимально промотувався саме з відсилками до 90-х. Музика, комп'ютерні ігри, іграшки. Ось ці, пам'ятаєте, останні що... А, сайти навіть, які зробили промо-сайти Капітана Марвел, він теж був зроблений, як начебто хтось сидів вдома на маленькому комп'ютері, зробив його цей сайт на... Ще в ті роки. Я такі сайти робив. На Юкозі, так? Да. Ні, Юкоза тоді ще не було. Та я жартую. Я сам такі сайти колись робив, коли навчався в комп'ютерній школі, тому що це було актуально, модно, сучасно, молодіжно. І
Але в фільмі цього ну майже нема. Крім того, що декілька разів показали ну, просто атрибутику 90-х, музики було в принципі набагато 90-х, але мені здається, що це тому, що я хлопчик. Тому що вся музика була, як мені здається, така дівчача-дівчача, яку я просто не міг слухати в ті роки. Яка до нас ну, не доходила, вона не настільки була популярна для того, щоб долетіти до нашої країни і бути хоч десь продаватись у нас в Україні. Ну, ось такі досить скомкані у мене враження. Тобто, ну, взагалі не айс-кіно, але я розумію... Там його теж не так багато, розумієш? Дуже багато про це говорять саме тому, що актриса Брі Ларсон, вона вела себе ну, за кадром таким чином, розумієш? Про її заяви якісь там і так далі. Але все це трошечки накручено, як мені здається. У фільмі так показує, що вона така дівчиська, вона вся така, пам'ятаєте, раніше говорили пацанка? Ось так. Тобто дівчина, яка виросла серед хлопчиків, пацанками називали їх в ті роки. Ось вона от начебто пацанка, але сама Брі, вона взагалі не відіграє цю роль. Вона не справляється з цією роллю. Все, що ми бачимо, як вона справляється, як вона показує, що вона пацанка, це грімаси, які вона робить, коли когось б'є, але коли, або коли їй щось не сподобається. Тобто, знову, вибачте за російську, грімасничество. Я бачу грімасничество, але я не бачу гру. І взагалі склалось таке враження, що першу частину фільму, там, де цього грімасничества було просто неймовірно багато, вона знімалась за багато часу перед тим, як знімали фінал. Тому що в фіналі вона вже, ну, якось ну, було видно, що це супергерой якийсь. Ну, це акторка, яка грає супергероя, які заплатили скажені гроші за перший сольник. Як ви знаєте, Капітан Марвел, саме ця роль, це найдорожчий сольник, за який заплатили актору, який грає головну роль. Ну, це, до речі, дуже цікаво. Це те, що мене турбувало. Я, щоправда, фільму не бачив, тому й питався, типу, наскільки... Так, секундочку. Реально звук пропав. Ну, єдине, що Вова не пише сам себе зараз. Будемо вимушені вирізати. Ну, бачиш, ми... А, да. О, Господи Боже! В якому світі я живу? Мав. У нас ж є права, ми всі тут адміністратори, алло. Ми можемо його назад перетягнути. Так, все, прекрасно, погнали далі. Так. Давай, після того, як я сказав. Так, я скажу, ви це виріжете, правильно? А я скажу просто одне, що мене турбувало єдина річ, те, що багато хто нявкає в інтернеті, ну класика жанру, про те, що сексизм і все таке, типу. Але якщо сама Брі Ларсон... Фемінізм ти мав на увазі, так? Коротше, хрін з ним. Якщо сама Брі Ларсон не дограє або відіграє погано, це зовсім інша справа. Бо я можу піти на фільм не тому, що я чув, що вона там захищає жіночі права, чи ще щось надто радикально, а тому, що я знатиму, що саме акторська гра була такою собі. Вона дерев'яна. На жаль, Брі Ларсон в цьому фільмі в першій половині дерев'яна. Ну, моя позиція така. Дивіться, я сходив на фільм на другий день, і я не особливо щось очікував, насправді, від нього, тому що я давно вже дивлюся на те, що зараз робить Марвел з такою недовірою легкою. І... Я пішов на фільм, тому що так вийшло, я хотів взагалі піти на Коргі. А, до речі, про них я також розкажу. І я вирішив піти на неї, я прийшов на неї, і я сидів з думкою, що в принципі, це ж непогано. Те, що я побачив на екрані, мене втомило. Це не сягнуло якоїсь високої відмітки, це не тягнуло на повний нуль. Можливо, з оглядки на те, скільки грошей в це вбухали, це паршиво. Можливо. Можливо, тут є багато маячні. Як ви кажете, Брі Ларсон погано грає, але слухайте, їй не було що грати. Стоп. Її роль була... Як це? Її роль була... Не було що грати.
Її роль була достатньо примітивною. Мені не сподобався персонаж, якого написали сценаристи. І вона з нею не справилась. І вона не справилась навіть, вона не змогла його зробити цікавим. Так, мені здається, що там важко було зробити цікавим персонажем в принципі. Уся от найкращі моменти всі фільму зосереджувалися навколо моментів, де відіграв. Оп, і ти пропав. Ось, я тут. Та ти то тут, але ми тебе не чуємо. Але ми тебе не почули. Коротше, найкращі моменти фільму зосереджувалися навколо точок, де відігравав або Нік Ф'юрі? Або Нік Ф'юрі, або злий дядько, який бив нашу нещасну дівчину. Угу. Скрул. Не Скрул. Що? Є капітан. А, Джуд Лоу. Джуд Лоу, вірно. Я зовсім забув, я мало пам'ятаю. Тут ще є важлива деталь, коли ми говоримо... Це спойлер був. Стоп. Мені здалося... Я просто так, що цієї деталі не знаю, таку, що це... Наскільки це дорогий фільм? Я не пам'ятаю, який там бюджет, але просто саме Брі Ларсон, як головний, ніж свого часу навіть заплатили цьому. Оу, з голови вилетіло. Хтось вікно стукає, Антон? Джуніору, як я... Як я забув його прізвище? Добре, давній молодший. Так, давній молодшого, так. От. А він свого часу був найкасовішим. Я не знаю, я, мабуть, маю право це сказати, тому що, наскільки я пам'ятаю, ти, Антон, після перегляду фільму зайшов у чат і написав про те, що можете йти в 2D. Це ти про нього говорив? Так, це я саме після того, як подивився в IMAX, як я завжди дивлюсь такі фільми, я подивився Капітана Марвел, я зробив висновок, що можна сміливо дивитись фільм на звичайному екрані в 2D, навіть не в 3D, і зекономити трошки грошей. До речі, я продовжу. Справді, я з тобою згодний щодо цього. Я випадково попав на 3D, хоча я ніколи не ходжу на 3D сеанси, я завжди ходжу звичайно на 2D і з рідкісними винятками на IMAX. Я завжди ходжу в IMAX, якщо... Та, ну, я завжди ходжу в IMAX. Мені просто до IMAX достатньо довго їхати, тому я стараюся прив'язатися до справді визначних фільмів, які, мені здається, будуть цікаві. Так от, суть в тому, що... Так, він не дотягує по спецефекту до того, щоб іти в IMAX, оце от краса, об'ємний звук. Звук насправді мені... Секундочку, звук там нормальний, і комп'ютер на графоні там теж чудовий. Ні, тут фішка, я так розумію, в перенесенні оцих спецефектів на великий екран. Ні, та вони непогані, намальовано дуже чудово. На мою думку, проблема полягає в тому, що все пізнається в порівнянні. Той же Аквамен, він набагато більше хоче поймати. Його дивишся і обалдіваєш від саме того, скільки праці вклали в те, щоб це виглядало так, як це виглядає. Попри те, що в цілому мені фільм не сподобався. Але Капітан Марвел, він не викликає такого відчуття. Ти дивишся, і він здається достатньо пісним. От, а оскільки це не підсумки, можна сказати і про Аквамена, а я ж його то подивився також, я маю що сказати. Так, і він взагалі, деякі сцени з Аквамена, якщо порівнювати навіть з фільмами Марвел, мені здавалося, що деякі сцени, от просто видно, що вони зняті на грінскріні, видно, що оці деякі деталі, багато навіть деталей, які є навколо персонажів, вони штучні. Так майже весь Аквамен знятий на грінскріні. Ну, питань нема, але коли в мене виникає, я не знаю... Ну, коли ти вже бачиш... Я розумію, про що Вова, про те, що це просто видно. Да, тобто... Як в Лакі 13, про який ми говорили. Ну, дивіться, мені здається, мені в Акомені, наприклад, він мені не сподобався, візуально, чесно, не сподобався, дизайном ворогів. Мені дуже подобалися оці всі їхні стилізовані під морську тематику бойові машини. Їхні армії підводного царства, ну от саме дизайн. Тому що вони намальовані. Дизайн костюмів Манту, дизайн костюмів просто гвардії підводної Атланти, вони мені здавалися таким, ніби я знову в п'ятирічному віці і дивлюся Power Rangers. Пластикові, вони пластмасові. Так, і мені іграшкові. Було сумно з приводу цього, тому що от я розумів, що можна ж набагато крутіше, тому що сам підводний світ, він прямо заворожує. Мені дуже сподобалися зйомки на Сицилії, мені дуже сподобалася гра акторів в цілому, але оця пластиковість не давала мені от спокійно сидіти на стільці, і мені
постійно, як, знаєш, щоками штиркали мені в плече і казали, слухай, дивись, яка дурня. Але при цьому, саме завдяки тому екшену і тій яскравісті, який він був, він викликав той самий вау-ефект, коли під час перегляду і після того, як ти виходив з фільму, ти такий вау-вау, ти там, і всім розказуєш, який він кльовий. Фінальна битва. І він непоганий, і він теж найкасовіший зараз у Ворнерів, розумієш? Тобто, це працює. Просто не завжди потрібен той самий реалізм, який ми так часто чекаємо. Знову ж таки, треба все пізнається в порівнянні. В порівнянні з іншими фільмами Ворнерів, він справді дуже крутий. От саме з актуальною їхнім перечнім кіновсесвітом. От, а Капітан Марвел в порівнянні з іншими фільмами? Дуже ніякий. Так і є. Він просто... Дивіться, якщо ви фанатієте від кіновсесвіту Марвел, ви, ймовірніше за все, вже пішли, або вже маєте квитки, або плануєте піти, і добре. Це непогано, це не класно. Ви просто отримаєте свій шматок історії, який складеться вам в пазл. Тому що, певною ймовірністю, ви навіть серіали дивилися, які туди як прохідніші. Я дивився Агента Картер, я знаю, про що я говорю. Просто. В свій час я теж дуже фанатів за сесію. Тому сходити варто. Якщо ви хочете от вау-вау-вау картинки, то зараз ви в кінотеатрі нічого кращого не знайдете. Два тижні тому ви могли знайти Аліту, і це був би кращий вибір. Справді. Можете сісти вдома, подивитися Аквамена, і це теж буде кращим вибором, якщо ви хочете саме обалдіти від того, що вам показують візуально. Краще вдома подивіться Love, Death and Robots. І я хотів сказати, це Антон. А ще можна Netflix, скільки там зараз? $12, так? Да. Здається так. В підсумку. Або 9 навіть. Навіть 9, здається, але не HD-версія. В підсумку, ми просто говорили про Капітана Марвел стільки часу, скільки вона того варта. Так, да, давайте закінчувати. У нас попереду 3 пункти. Та 2 пункти, я вважаю, що навіть останні. А, в мене, я ще від себе швидко докину. Так як 2 пункти мої насправді зараз будуть. Всі 3 пункти насправді будуть мої. Я, як я не казав, будуть. Triple Frontier мій. А, ну, я ще хочу просто ще один свій докинути. Суть в тому, що я подивився також «Королівського Коргі», мультфільм, який нещодавно з'явився на телеекранах. На «Капітана Марвела», який казав, можливо, казав, я не пам'ятаю, чи це казав, я попав випадково, тому що я дуже хотів на 8 березня з дівчиною потрапити на «Коргі», але ми прийшли в кінотеатр і дізналися, що це від зала, це дорого, невиправдано. Тому ми пішли на «Капітана Марвела». Але на «Коргі» ми надолужили буквально на минулих вихідних. І його не варто дивитися насправді. Це фільм, це мультфільм, який сильно провисає в своїй середині, якого дуже важко дивитися в певні моменти, який подає просту мораль, заворожує милими цуциками. Це дуже класно, я таке люблю. Непогано так тролить американського президента, теперішнього актуального. Трохи піджартовує над принцем Чарльзом. І це все, що в нього є. Насправді, французи цього разу дали маху. І я не рекомендую вам на нього дивитися. Але я рекомендую вам глянути. Він французький? Він не... Він здається французький. Британський. Який? Тобто мультик мені про здавалося, собачок це... королеви. Да, я теж на цьому зняли французи. Да. Ти от, так кажеш, як ніби то щось погане, чесне слово. Ні, я просто уточнюю. Окей. Ну, французи з британцями завжди в певній суперпозиції. Ну, така історія. Да, так склалося історично. Зараз я гляну. Це тут не вказана країна Африка. На жаль. А я знайшов на Вікіпедії, це Бельгія. А, це Бельгія. О, бой! А зняло. Стоп. То бельгійці... Спонсорував, мабуть, хто спонсорував? Студія Lionsgate і N-Wave Picture. Я не знаю, що це хто такий. Wave, N-Wave Picture. Це взагалі якась дика комбінація. Французи, бельгійці, англійці. А, насправді... Lionsgate туди ж... Тому що французи з бельгійцями часто працюють в біозі і знімають хороше кіно. Тобто, я від цього мультфільму очікував недорогого, але хорошого продукту. А насправді він був недорогим, але... Тому я пропоную відійти від нього. І я хочу сказати про українське кіно, яке буквально позавчора вийшло в прокат. Це «Давай танцюй». Запізнення насправді... в 3 роки. Так, да, я насправді хотів би попросити Антона розказати, в чому там історія з запізненням в 3 роки, тому що це питання я не досліджую. Мені цікаво.
Ні, я детально тобі не розповім, я просто знаю, що цей фільм з 2016 році, з деяких причин його не публікували, ну, то він не виходив в реліз. Він змінив декілька разів свого дистриб'ютора, і ось ми його побачили зараз, в 2019-му. Все. Насправді це помітно, тобто те, що він його знімали давно, це помітно, тому що зав'язка сюжету натякає на те, що бойові дії на Сході тільки почалися прийдено нещодавно. Тобто вони ще дуже, питання стоїть справді дуже гостро, не так, як зараз, коли воно вже, ну, немає трішечки стишень. Тобто ведуться активні бойові дії, люди помирають. Видається, це обережніше, давай про фільм. Так, от. І фільм, якщо хтось бачив серію «Крок вперед», я насправді її бачив, це був цікавий експірієнс. Це варто було глянути у моєму підлітковому віці, щоб розуміти, що дивляться нолітки, особливо дівчата. Це те, що мені дало до знань. Я тобі скажу так, я його також дивлюся. І мені здається, що фільм «Давай танцюй» не сильно поступає. Саме тому ви виглядаєте як Ченнінг Татум. Хто, я? Стоп. Ну да. Ну так, все сходиться, як кажу. І мені здається, що фільм «Давай танцюй» не сильно програє оригінальній серії. Тобто серії «Крок вперед». Він красиво знятий, справді. Тобто операторська робота і постановка дуже крута. В поєднанні зі звуком. Тобто я йшов на фільм, очікуючи, що мені буде дуже сумно. І я буду сидіти весь фільм нудитися. А йшов я тому, що моя дівчина любить танці, вона любить танцювальне мистецтво, їй було цікаво глянути, що ж це таке вийде. Хоча, як я дізнався по факту, вона теж не очікує нічого особливого. Тут питання більше до сюжету, тому що ти можеш сказати, перенести всі ці слова, що ти сказав, просто на трансформерів, і сказати, ну, трансформери, вау, бабах, супер, видовищно. Я не нудьгував, супер, класний фільм. Ну, дивись, але от що цікаве з сюжету, бо я, наскільки пам'ятаю, з трейлеру там історія про чувака, який повинен знайти гроші для лікування свого брата. Та, і він такий собі міні-бандит, бунтар, і просто збоку це трошки виглядає смішно. Може тому, що я згадаю людину, яку може навіть згадувати тут не варто, тим нехай. Bad Comedian — це хороша людина, яка робить якісні огляди. Без каплі брехні. Тому розіпнути Вову! І мені здається, якби Bad Comedian був українцем, ну, мені здається, цей фільм міг би потрапити під його радар. Тому тут логічне питання, наскільки там все добре в'яжеться і не просідає фільм за танцями? Я зараз поясню. Дивись, фільм в плані історії. Історія проста, але вона реалізована достатньо добре, щоб вона не викликала нарікань. На мій погляд. Тобто в нас повна кліше, але всі фільми мають ті чи інші якісь кліше. Вона не вражає своїми поворотами, але вона достатньо рівна і плавна в своїй динаміці, щоб змушувати тебе, ну, не відволікатися на телефон, не відволікатися на стелю з думками, яка хороша тут акустика. Тобто і в фільмі дуже багато гумору. Тобто всю цю сюжетну гілку розбавили хорошим гумором, який жартів справді багато, і вони класні, вони мені подобались. Тобто я справді в певні моменти щиро посміявся. Тобто мій настрій справді дуже сильно піднявся, тому що я прийшов на фільм в четвер, втомлений після роботи з думкою про те, як я хочу сильно додому. А вийшов я з нього з запалом енергії. Ти дивись, бо ти ходиш по дуже тонкому льоді. Я знаю, я ходжу по дуже тонкому льоді. Сам трейлер, він реально, може статися таке враження, що стрічка доволі така неординарна, в тому плані, що а-ля я затанцюю своїх ворогів, точніше противників, там, до смерті за брата, там, поліцейські погані, фу, 90-ті камбекнули, взятки беруть, звірі. Дивись, поліцейських фільмів не виставляють поганими, їх виставляють такими злегка недолугими, чимось схожим на таксі, якщо ви пам'ятаєте цю серію, звісно, що її пам'ятаєте. Недолугі поліцейські, які, ну от, роблять, стараються, ну от них вони постійно потрапляють в якісь незрозумілі кумедні ситуації. Просто тому, що попадають.
Є проблема з дубляжем. Мався керівник, тому ліпсинг паршивий, насправді. От особливо на головній героїні, він мучає. Головний герой говорить суржиком. Ну, як він старається говорити українською, але сильно коверкає слова через те, що він в оригіналі, ну, що сам він по собі російськомовний і так. Це ти можеш навіть не згадувати, бо я наскільки пам'ятаю сторожову заставу, там головний персонаж розмовляв в оригіналі російською, але мені здається, його, ну, його потім дублювали українською. Це проблема багатьох. А мені здається, що він що? Це проблема багатьох фільмів, які почали розробляти. Це проблема українського кіно. Да. Ні, не що, так. В цілому, а Гуцулка Ксеня. От якби ти сходив на Гуцулку Ксеню, от мені було б цікаво послухати. Да, я її не подивився, а трейлер прикол. Я хочу подивитися, насправді, досі, якщо вона буде в прокаті, я, можливо, навіть піду на цьому тижні, тому що зараз я не можу, тому що Каті, на жаль, немає, а сам я не піду, тому що мені не пробачить цього. От, давай танцюй. Я хочу сказати, що це знову ж таки не класне кіно. Це не кіно, яке я рекомендую кожному, але воно не настільки погане, не як я очікував. Я очікував, що воно буде дуже-дуже паршивим, і я прямо буду от ненавидіти себе, що погодився давай, на... Давай так, що краще подивитись? Капітана Марвел чи Давай танцюй? Я вважаю, що краще подивитись Давай танцюй, ви підтримайте власного виробника і подивитися, що змогли зробити наші в цьому жанрі. І, можливо, навіть насолодитися візуалом тут, та жартами, так як це зробив я. Тому що мені тут ти знову ходиш по тонкому льоді, тому що, коли ти кажеш підтримати вітчизняного виробника, це доволі складно пояснити, тому що 80%, мабуть, фільмів, які виходять зараз, на даному, добре, не 80, я зменшу цей відсоток, десь 70, відсотків фільмів, які зараз виходять, це гімно. Ну, зрозумій мене правильно. Тобто, якщо цей фільм справді можна дивитися, це не до кінця гімно, то я його рекомендую. Якщо це погане кіно, я його не буду рекомендувати, наприклад, як нещодавні Свінгери. Тут я згоден. Я розділяю це, тобто я вважаю, що треба занести копійчину людям, які постаралися і видали щось на гора хороше. Я ще про це поговорю через кілька тем. Тут треба знати підводні камені, треба знати продакшн, нюанси продакшену для того, щоб куди йдеш на фільм той чи інший. Тому що не завжди українські фільми пов'язані напряму з людьми, які вклали туди свої гроші, а не туди вкладені гроші з госбюджету чи і так далі, розумієш? Да. І є статистика, де це ми зараз вже затягуємо дуже сильно. Нагадую, що у нас, до речі, стрім за 20 хвилин. Є статистика про те, що щось там майже 90% українських фільмів, вони взагалі нічого не повертають в бюджет, коли вкладається там 20-30 мільйонів гривень на зйомки, а повертається 5 тисяч гривень. Mm-hmm. Розумієте? Після того фільм зняли і випустили в реліз. Тому це тут дуже дуже така тема. Yeah. Це треба окремо взагалі розмовляти про це і майже на кожен дивитись, як він вироблявся, хто його спонсорував і так далі. Так, і мені справді було дещо сумно. Я був в день прем'єри в залі, в якому сиділо менше 10 людей. Ну, це стандартна ситуація з україномовними фільмами. Давайте далі. Давайте далі. Закінчувати вже реально треба. Ти хотів розказати про фільм Triple Frontier. Що це таке? Я дуже просто скажу. Це ще один новий фільм від... я дуже багато, до речі, продуктів Netflix. Ну, як багато, якщо порівнювати з іншими фільмами. Це новий продукт Netflix. Там знімалися Бен Аффлек, Оскар Айзек, Чарлі Хенем і Педро Паскаль. Це ті, кого ви можете знати. Ну, Бен Аффлек, зрозуміло. Інших плюс-мінус, думаю, знаєте. Коли вийшов трейлер, то я його охрестив як екранізація Ghost Recon Wildlands від Ubisoft. І майже так все і є. Місце події – це там Болівія, Бразилія, ліси, Анди і ось це от все.
наркокартель, ось вся ця тематика, і ці люди, яких я назвав, це команда бійців, які приймають рішення пограбувати, обікрасти одного наркоторговця. І дещо у них пішло не так, і потім вони вилазили з цієї ситуації, роблячи те, що вони вміють робити. Але, як виявилось, у фільмі не так багато екшену, як казалось з трейлеру і з самої історії. При всьому при цьому, 2 години, як йде фільм, вони проносяться досить швидко. І для тим, кому подобаються подібні формати, ну, так, не 100%, а 95%. Тому що саме ось ця відсутність багато екшену, вона може вас трошки розчарувати. Тобто тобі все ж сподобалось? Мені більш сподобалося. Я не пошкодував, що потратив 2 години свого часу. Я трошки менше потратив, тому що я дивлюсь іноді в прискореному темпі все це діло. Ну, це просто... Це часом справді необхідно в сучасному медіа, ну, так, в сучасному світі, де дуже багато медіа навколо. Так. Є можливість просто прискорити, там поставити швидкість 1.25, наприклад, а в деяких серіалах це можна робити і ставити швидкість 1.5, коли, ну, просто дуже тягучі серіали. Mm-hmm. А так як я, знову ж таки, дивлюсь все в оригіналі, якщо це Netflix, то, ну, швидше я не ставлю, тому що іноді можу просто зрозуміти, що... коли дуже швидко це відбувається. Але з точки зору там, красивих планів і так далі, це абсолютно нормальна швидкість. І при цьому, ну, 1.25, вона не руйнує той зв'язок між глядачем і кінокартиною, яку ти дивишся. Ну, на мій погляд, суб'єктивне моє. Треба буде глянути. Така точка зору. Так, що там? Ну, в общем, дивіться. Останню тему я б хотів насправді взяти комікси. Загально комікси, тому що я купив багато коміксів, я останній місяць підсів на комікси, я витратив на це декілька тисяч гривень з власної кишені. У тебе хвилин 10 є на це. Так, да, я маю 10 хвилин, щоб розказати про те, що я накупився. Я купляв принципово тільки україномовні комікси від наших видавців, і хлопці, вони бомбезні. Ці видання, знаю, варті набагато більше, ніж вони. Я досі, мені не вкладається в голові, що, для прикладу, той же ж томик вартових, які мають 500 з чимось сторінок, глянцевих, круто надрукованих, класних, всіх з додатковими матеріалами в приді політуці, коштує 500 гривень. Це розрив шаблонів і хороший переклад, це хороший друк, хороше видання. Я купив вартових, я купив герої нашого часу, це український комікс з Іваном Франком. Я придбав Джокера, я придбав Гелбоя, том перший, і він бімба. Це просто, в нього обкладинка, верхня частина його обкладинки, це просто захисний слой, який приховує всередині тверду тканеву з видаленим, ну, позолотою надписом і маленькою картинкою, і, не знаю, це просто щось, що 10 з 10 на кінчиках пальців, тримайте, в мене щось зараз підніметься всередині. Ти коли так кажеш, я одразу згадую геймпад Xbox. Єбо. Вот. Тобто, давай далі. Такі моменти, ти розумієш, що хлопці, які це робили, вони дуже старалися, вони справді підійшли відповідально, і мені хочеться їх підтримати. Тобто мені хочеться підтримати навіть більше, ніж наших фільмотворців, тому що те, що я бачив на прилавках, набагато частіше зроблено якісно, ніж те, що я бачив в наших кінотеатрах. І не полініться, з'їздіть в лавку коміксів найближчу, або просто зайдіть в книгарню. В мережах Буква та книгарні є теж, продаються всі ці видання. Пригляньтеся, подивіться, чи цікаво вам це, спробуйте купити. Є навіть випуски Людини-павука, які там зовсім дрібні, на 15-20 сторінок. Це, по суті, просто от як він ангоїнг, який зараз іде в Америці, не впевнений, що він ще навіть закінчився, який прикладають в нас в Україні з різницею, здається, в 3 місяці. Ви можете купити його, він коштує буквально 50 гривень, і спробувати, чи підходить вам такий формат, і чи цікаво вам це читати далі, і це надзвичайно круто. Я щасливий, що у нас цим займаються. Мені складно зрозуміти, які в них проблеми з
фінансового плану, з плану перемовин з видавцями. Тому що я знаю, що в Америці зараз не найкращі часи для коміксів, вони багато в чому збиткові. При тому, що кіно всесвіт Марвел зараз триває всі, не знаю, рекорди по бюджетах і по грошах, які він приносить, але саме комікси Марвел зараз приносять дуже мало і нерідко не окупляється. Але комікс-індустрія в Україні, вона поки що піднімається, вона от розвивається, вона прикладає найкраще надбання індустрії світу, і це надзвичайно круто. Це дуже хочеться. Той же ж там Гелбоя дуже рекомендую взяти, переглянути, прочитати перед тим, як ви підете в кінотеатр 12 квітня на екранізацію. До речі, сьогодні міжнародний день Хеллбой. І це теж вірно. Йому сьогодні 25 років. Це надзвичайно круто все. До речі, я хотів згадати, що видавництво Вулкулака зараз проводить акцію, якщо ви купляєте томик Гелбоя сьогодні або завтра. Сьогодні-завтра, так. Да. Вчора чи сьогодні, і сьогодні. Ні, сьогодні-завтра, 23-24 числа. Вірно. Ви отримуєте... Один або в мережі різних комікс-крамничок, так, які є, список яких є у них на сторінці. Ви отримуєте набір наклеїв тематичних. Це небагато. Це небагато, так, і знаєш, це небагато, але це дуже приємно і це дуже класно. Я б міг посумувати з приводу того, що я купив Гелбоя на тиждень раніше, ще його досі не відкрив почитати, бо я досі читаю вартових. Міг зекономити 100 гривень. Але він вартий кожної копійки, якої в нього вклав, я б за нього віддав і 1000 гривень, якщо чесно, я дивлюсь на нього і розумію, що це надзвичайно круте видання за свої гроші. Я захоплений, я щасливий тим, що у нас це відбувається, я хочу це підтримувати, я хочу слідкувати за розвитком цього. Так, хлопці з Вовкулаки дуже постаралися, це правда. Я сподіваюся, я не знаю, якби я був видавцем коміксів в Україні, я б за таке доплатив грошей, бо я не знаю, це просто 10, ні, ну може не 10, 5-10 хвилин просто Влад з захопленням розповідає, це реально цікаво. Я так розумію, прямо зараз, плюс ти кажеш купити, наприклад, в крамницях. Я так розумію, що це можна зробити і онлайн, я наскільки пам'ятаю. Так, так, онлайн, так. Ти заходиш прямо на сторінки цих крамничок і дивишся. О, до речі, у нас в Фейсбуці репост зі списком і, можливо, навіть посиланням, я точно не пам'ятаю, де можна все це придбати. Сьогодні стартувало це, сьогодні-завтра. Давайте я зараз прямо зараз подивлюся. Так, я, здається, воно якраз зараз стартувало. Я дивився теж в нас, до речі, є перепост. Ні, тут нема цього списку, але якщо перейдете в спільноту Вовпака, яка просто якої є у нас в Фейсбуці, то ви там побачите список магазинів. Що я ще хотів згадати на тему коміксів. Не бійтеся підходити до коміксів тільки тому, що ви не любите супергероїку. У нас публікується чимало творів, які не зачіпають супергеройську тему. Наприклад, у нас українською видали комікс «Стіна», який розповідає про те, як маленький хлопчик, який переживав період загострення питання Берлінської стіни в своїй зовсім юному віці, як він бачив це, які малюнки він малював, як він це передавав от в своєму щоденнику. Це теж дуже цікавий твір. Ємінгаузен, який просто твір на тему психологічного, от якоїсь там психологічної картини одного відомого героя, теж захоплює. Той самий герой нашого часу. Це все надзвичайно круто. Не слід думати, що графічні новели, комікси обмежуються одною тематикою, і вони такі вузькі. Пізнавають. Наші конкурси, так. Ой, конкурси. Наші комікси, так. Це українські, я маю на увазі. Українських авторів, які теж не пов'язані з супергероїки, вони дуже цікаві і автентичні. Пізнавають. Мені здається, у Вовкулака ще є той же ж Гарф, наприклад. Ні, Гарфілд є у... Кого? Мольфара. У Мольфара, Мольфара, так. Значить, подивіться, заходьте на наш канал YouTube, подивіться інтерв'ю з Вовкулакою, подивіться інтерв'ю з Мольфарами, до речі, так, з ними, з авторами цього видавництва. Вони розповідають про свою роботу, розповідають про взагалі, що відбувається з комікс-індустрією у нас в країні. Дуже цікаві інтерв'ю для тих, хто цікавиться цією там, до речі. Будемо закінчувати, я думаю, і раз ми заговорили про видавництво українських коміксів, я ще згадаю те, що я хотів сказати ще перед тим, як ми почали цю трансляцію.
Щодо Love, Death and Robots, наші друзі з творчої спільноти Стругайщина, до речі, вчора анонсували те, що вони починають роботу над українізацією, перекладом і озвучкою саме цього серіалу. І на це вони, звісно, збирають гроші, тому що дуже важко працювати без грошей. Тому, якщо ви можете, можете їх також підтримати, заходьте до їх сторінки на Фейсбуці або до нас. У нас є цей репост, до речі, також. Це добрий початок, я вважаю. Підтримуйте такі підтримуйте такі проекти. Так. Бачу, ніхто на цьому нічого гроші. Ніхто на цьому нічого не заробляє. Всі гроші, які вони збирають, це просто можливість витратити свій час на переклад, на якісний переклад до озвучку якогось серіалу, а не потратити цей час на те, щоб працювати в магазині, заводі чи ще де-небудь. А просто це гарно сказано, до речі. Ще коли ти сказав про те, що важко працювати без грошей чи якось так, я згадав, що ми зараз говоримо про це на Play.ua, тому те. Так. Ну. Тихо, а хіба нам чемодани не заносять? Тихо, воу. Стоп. Віталік, ну, ні, чекай. Віталік, чого заносять лише тобі? Опа! Пип-пип-пип-пип, да, скинув нас всіх. Тому Віталік, підтримуйте. А ще, до речі, ще у нас скільки там залишилось? У нас одна хвилина. А що да нормально, Бэткомедіана? Я... Три хвилини. А що до Бэткомедіана, про якого ти говорив, Вова? Ну, я вважаю, у нас з'являється. Вже так остаточно закріпився, можливо, на цьому пісті все ж таки Geek Journal та Тайлер Андерсон. Він займає цю нішу зараз на нашому україномовному ютубі. Тому... Підписуйтесь на нього. Тому підписуйтесь на нього, чому ні. Він робить справді дуже крутий контент. Він молодець. Так, він робить те, що не робить зараз ніхто на україномовному ютубі. З точки зору всього. Є огляди фільмів, є огляди українських і інших фільмів, але він все ж таки дуже... Дуже виділяється серед цих авторів, я так скажу. Дивовижний час ми живемо. Навколо стільки всього, що навіть не встигаємо вибрати, що ми хочемо, і просто споживаємо все і все. А на цій позитивній ноті ми будемо заокруглятися, давати вам можливість йти дивитися Love, Death and Robots, дивитися Good Place, Капітана Марвела, грати в Sekiro, Division 2, чи навіть в Crackdown, якщо вам дуже хочеться, або пізнавати світ Формули 1. З вами були Антон Зімін, Володимир Вітовський, Віталій Тарнавський, Михайло Петрунів та Владислав Попідох. А в цілому ми Play.ua. Ми завжди з вами. До нових зустрічей. Приходьте завтра в 21.00 на продовження ретроспективи Halo. Сьогодні її, на жаль, не буду, тому що в мене є невідкладні справи, які мені треба вирішити саме сьогодні. От, до завтра. А, сьогодні точно, стріму нема, тому що у тебе справи, точно. Да, вибачаюсь. Я просто говорю, що буде стрім, я помилився. Можна Fortnite. Дійсно. Дійсно. Насправді я пожартував, тут все залежить від Міші. Міша тут? Стоп. Міша тут. А ну, Міша, зізнавайся, я знаю, ти можна Fortnite, але не сьогодні. Не сьогодні, все зрозумів, просто є два варіанти. Можна Fortnite було б і Trials Rising, але також не сьогодні. Є Fortnite або Gears of War, але тут, як то кажуть, на який сам сядеш стілець, на який маму посадиш, то сьогодні, мабуть, обійдемося без стріму. Все, хорошого вам вечора, чат. На цьому все. Ми вас любимо, папа. Всім папа, дякуємо за увагу.